8 квітня у світі відзначатимуть Міжнародний день ромів. Напередодні свята представники національної меншини та делегації Міжнародної організації ромів завітали до Чернігова. В нашому місті проживає, за нашими даними, близько 107 ромів, а в області загалом близько 4 тисяч. Переважно це місто Ніжин, Носівський район, Бордянський район, південна частина області. Ромська діаспора досить потужно інтегрована в культурне життя міста та області. Постійно представники діаспори беруть участь у фестивалі «Поліське коло». На зустріч з представниками ромської культури до Чернігова приїхали гості з Нідерландів. Наразі вони працюють в рамках проєкту «Геноцид ромів та ромська ідентичність». Даний проєкт реалізується в 12 країнах світу, і Україна – одна з них. Передусім він для того, аби підвищити обізнаність суспільства про ромський геноцид. Також для того, аби показати зв'язки тієї події із сучасним становищем ромських громад в різних країнах Європи. Чернігів став третім містом у Європі за кількістю розстріляних ромів після Берліну та Освенциму. У 1942 році біля лісу на Подусівці було вбито 5 тисяч представників національної меншини. Очевидцем події, коли переляканих ромів везли на розстріл, став Герард Кузнєцов. Йому тоді було 17 років. Їм сказали, що вас будуть переселяти в Сербію. Беріть з собою все саме цінне. Ну, вони ж не знали, що так подло їх обманюють. Ну, коли їх зібрали возле тюрми, все-таки 5 тисяч чоловік, вони поняли, смерть прийшла. На місці, де відбувся масовий розстріл, 8 років тому роми встановили пам'ятник. Та вони кажуть, про нього мало хто знає у Чернігові. А ось в Берліні на меморіалі пам'яті геноциду ромів згадується наше місто. Це іскусственне озеро, вокруг якого знаходяться камні, треугольні камні, і на них написані міста, в яких знаходяться пам'ятники ромам, загибшим в годы войны, погибшим. Вот. І на одному із таких треугольників є і город Чернігов. До пам'ятного знаку загиблим ромам небайдужі люди поклали квіти. З нагоди 75-ї річниці розстрілу національної меншини, що відзначатиметься у серпні 2017 року, роми планують закінчити роботи над фільмом про трагічні події, що відбувалися з їх народом під час Другої світової війни.